Генпрокурор зібрався у відставку. Про свій намір Юрій Луценко заявив, звітуючи у парламенті, про хід розслідування справи про вбивство активістки Катерини Гандзюк. Заслухали депутати і очільників Нацполіції та СБУ. І на завершення гучної теми вбивства активістки депутати створили тимчасову слідчу комісію для нагляду над розслідуванням. Не обійшлося під куполом без скандалів і взаємних звинувачень. Бачила і чула все це наша Олена Стецюк. Розслідування вбивства Катерини Гандзюк має бути під пильним наглядом тимчасової слідчої комісії. Голови фракції радяться в кабінеті спікера майже 2 години. Принципово, щоб в цій тимчасовій слідчій комісії був незалежний голова, що туди будуть з'являтися правоохоронні органи і давати свої пояснення. Тим часом очільників правоохоронних органів викликають вже сьогодні прозвітувати публічно. Спершу Катерину Гандзюк планували побити, а потім вирішили застосувати сірчану кислоту. Голова Нацполіції Сергій Князєв оприлюднив відеозаписи зі свідченнями підозрюваних у нападі. Затримано 5. З ними правоохоронці провели слідчий експеримент. На одному з відео чоловік показує, як хлюпнув кислоту на Гандзюк. За напад на жінку обіцяли $4000. Нам було запропоновано провчити активістку Гандзюк у зв'язку з тим, що у неї були русофобські погляди, вона негативно відгукувалась про воїнів АТО. Слідство вважає доведеним вину виконавця та організатора вбивства Катерини Гандзюк, каже генпрокурор Юрій Луценко. І справу передадуть до суду до кінця цього року. У слідства наразі 12 підозрюваних у замовленні нападу. Але, каже, депутати і активісти злили інформацію про одного з них. І це, мовляв, підірвало слідство. Я свою роботу робив і буду робити. Все, що я обіцяв Катерині Гандзюк в лікарні, робилося і буде робитися. Як глава правоохоронної системи сьогодні подам заяву, а вам вирішувати, чи Мустафа Найєм буде керувати слідством і встановлювати з екранів телевізора винних, чи правоохоронні органи, які несуть за це кримінальну відповідальність. Генеральний прокурор, який зараз тікає, він тікає не тому, що він не хоче працювати, тому що він йде на вибори, тому що він не хоче брати на себе цю відповідальність. І так, коли він каже, що або він, або ми, то краще ми. Саме цей генеральний прокурор, цей міністр внутрішніх справ, саме ця національна поліція дозволяє в нашій країні існувати маленьким кишеньковим арміям Кернеса і Труханова. Саме вони б'ють людей. Говорячи про зливу інформацію, генпрокурор вочевидь мав на увазі заяву активістів, що посередником між виконавцем і замовником злочину міг бути Ігор Павловський, помічник нардепа від БПП Миколи Паламарчука. Оприлюднення даних досудового розслідування не сприяє якості і швидкості внесення повної ясності у цю справу. Відпустивши силовиків, депутати взялися створювати тимчасову слідчу комісію. Головна дискусія – хто до неї увійде. В коаліції, кажуть, в деяких депутатів, як-то Мустафа Найєм, мовляв, конфлікт інтересів, бо брат адвокат Гандзюк. Опозиція та активісти наголошують, фракції коаліції контролюють силовиків. Треба спитати більшість парламентську, яка буде делегувати і матиме так само більшість у цій комісії. Чому вони кажуть уже наперед, що ця слідча комісія буде такою неефективною? Натомість, я вважаю, що ТСК на сьогодні єдиний і, на жаль, мабуть, єдиний спосіб взагалі добитися хоч якоїсь справедливості у сотнях, не десятках, сотнях кримінальних проваджень щодо нападів на громадських активістів. Рішення мусить бути неполітизованим. Неполітизованим, не заангажованим і за відсутністю будь-якого конфлікту інтересів. Зрештою, 259 голосів. Тимчасову слідчу комісію створили голова ТСК, позафракційний Борислав Береза. Мета комісії – показати, чи дійсно розслідують убивства і побиття активістів, чи це імітація, кажуть нардепи. Що ж до відставки генпрокурора Юрія Луценка, провладна коаліція це не підтримує, заявила перший віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Тим часом голова Верховної Ради Андрій Парубій поставив це питання на рейтингове голосування. Результат – усього 38 голосів. Олена Стецюк, Максим Кондратенко, Заман, АТР.